Вітаю вас. В ефірі «Подільська панорама», у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Сьогодні у випуску. За активну діяльність синці та ножові поранення у Нетішині скоїли напад на громадську активістку, інваліда першої групи Олену Токар. Адміністративне переформатування в області вже існує, 23 нові територіальні громади. Як будемо зиму зимувати? Все більше жителів області в холодну пору року грітимуться дровами. Правоохоронця, який їхав у машині підозрюваного у Летичівському ДТП, звільнили з роботи. За словами начальника УМВС у Хмельницькій області Миколи Семенишина, працівник міліції сидів на пасажирському місці. Доказ – запис відеокамер на заправці. Як повідомляє інтернет-видання «Незалежний громадський портал», таку інформацію Микола Семенишин розповів на Раді Майдану. Головний міліціянт області вважає, правоохоронець мав призупинити факти адміністративного правопорушення, а чоловік разом із підозрюваним Євгеном Неймаком випивали і в нетверезому стані сіли в автомобіль. Як результат – ДТП та загибла сім'я дільничного інспектора. На думку Миколи Семенишина, таким безпринципним працівникам не місце в правоохоронних органах. Били і залякували. У Нетішині стався напад на інваліда першої групи Олену Токар. До жінки в квартиру увірвались чоловіки у масках та упродовж години катували. Потерпіла вважає, що поплатилася за свою активну громадську діяльність та випади проти теперішнього мера. Натомість нетішинський міський голова впевнений, жінка стала жертвою жорстокої політичної гри. Численні забої, два ножових поранення та глибокий стрес. Жителька Нетішина, інвалід-візочник Олена Токар, постраждала від нападників у балаклавах. В її оселі не типовий вхід через під'їзд, а спеціальний пандус та двері, що вели одразу у помешкання. Квіти полила і приоткрила двері, щоб бо жарко дуже. Вони входять. Ну я поняла, що мені кінець. Маска на лицях і руки в перчатках. Я вже поняла, що вже все, догралась. Олена Токар – місцева активістка, голова громадської організації захисту прав інвалідів Нетішина «Фенікс». Потерпіла каже, нападу передувала низка подій. А почалося все із розмови з мером міста Атомників про сприяння в оформленні реабілітаційних карток. За словами Олени Токар, міський голова жорстко висловився про інвалідів. Каже, а в общем-то, у сім'ї купляють обувку, а тим, хто йде на роботу і здоровим. Я відповісти йому не могла, тому що мені було больно. Я розвернулася і поїхала. Ображена жорсткістю мера, Олена Токар написала різку статтю, яку згодом опублікували у місцевій газеті «Нетішинський вісник». Тому напад чоловіків у балаклавах жінка і її соратники пов'язують зі своєю громадською позицією. Я дам колядки тут, а вони там сіли. Не буду ж я казати вам мати. Ну, регіоналовська сука. То що, будемо балакати? Що ти ще захочеш? Чи ти вже мало, каже, маєш? Напиши, що тебе все це надоумлювали депутати. Міської ради? Да. А я кажу, що я не буду. Я писала сама статтю. Опровергай і скажи, що це вони копають під мера, хочуть через тебе скинути мера. Почали мене бити, на груді ногою ставати, душити. Після години катувань нападники несподівано втекли, каже жінка. Вона ж викликала швидку та міліцію. Наразі правоохоронці вже порушили кримінальну справу щодо хуліганства та порушення недоторканності житла. По даному факту порушена кримінальна справа за статтею 296 і 162 Кримінального кодексу України. На даний момент проводиться досудове розслідування з приводу отримання тілесних ушкоджень громадянкою. Проводиться призначено ряд експертиз, в тому числі судово-медична експертиза з приводу отримання ступеня важкості тілесних ушкоджень. Жертвою політичних розборок називає Олену Токар очільник Нетішина Олександр Супрунюк. Каже, завжди сприяв нетішинцям-інвалідам, а також був серед бізнесменів, що 2009 року встановлювали пандус біля квартири Олени Токар. Мені здається, що це замовлення було саме з метою дискредитації, тому що топорно дуже було зроблено. Якщо говорити про те, що хто така Ліна Токар,
Ну, ми всі прекрасно знаємо, хто це така. Да, вона зациклена на питаннях інвалідів, все таке інше. Зрозуміло це все, вона цим займається, над цим вона живе і так далі. Але вона не ключова фігура. Вона просто-напросто її використовують. Бо я прийшов один, не маючи своєї команди. Якщо я зайду з командою, все, ці схеми корупційні будуть всі розвалені. І вони це прекрасно розуміють. У них останній шанс мене вибити з перегонів, і для цього вони роблять все. Ба більше, Олександр Супрунюк пов'язує побиття Олени Токар із резонансним вбивством редактора Нетішинського вісника Ольги Мороз. Я бачу схожість в методах, якими було, скажімо, того, як діяли відносно до Ольги Мороз. Я припускаю, такий зв'язок такий можливий. Після того, як Ольга Мороз загинула, газета перетворилася на, скажімо, полігон для саме травлі мене. Так чи інак, але міліція обіцяє розставити крапки над «і» у цій непростій справі вже найближчим часом. Світлана Русіна, Михайло Габрух з Нетішина для інформаційного випуску. 36-річна кам'янчанка побила власну дочку через відмову прибрати квартиру. Дівчинку забрала швидка. В обласній кримінальній міліції в справах дітей розповідають, їхні співробітники – часті гості у цій сім'ї, де виховуються троє дітей. Бо це вже не перший випадок, коли жінка виявляє до них агресію. Того дня вона була у стані алкогольного сп'яніння, тож накинулась на 16-річну дочку з кулаками. В дівчинки діагностували закриту черепно-мозкову травму. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження та проводиться досудове розслідування. А ось у Старокостянтинові вантажівка збила велосипедиста. 46-річний житель села Проскурівка Ярмоленецького району на автомобілі «Вольво» з причепом наїхав на пенсіонера, який їхав на велосипеді. Аварія сталася на мості над річкою Случ. Водій автомобіля наїхав причепом на чоловіка. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пенсіонер отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували в реанімаційне відділення Старокостянтинівської центральної районної лікарні, повідомляє прес-служба обласної міліції. Про децентралізацію. 23 нові об'єднані територіальні громади затвердили депутати Хмельниччини на пленарному засіданні позачергової сесії. Майже без обговорення за такі рішення проголосувала абсолютна більшість присутніх обранців. Як це було у викладі Анни Михайловської? 23 рішення про утворення об'єднаних територіальних громад депутати області затвердили менше, ніж за годину. Отож, в краї з'явилися Гуменецька, Китайгородська, Колибаївська, Лисово-Гринівецька, сільські об'єднані громади – Маківська, Берездівська, Ганопільська, Гвардійська та Розсошанська. Утворено і 5 міських громад – Волочиська, Нетішинська, Дунаєвецька, Славутська та Полонська, а також 9 селищних об'єднань. Серед них Дунаєвецька, Війтовецька, Меджибіська, Сатанівська, Понінківська, Чорноострівська, Неркевицька, Летичівська і Старосинявська. Згідно з законом, депутати призначили і перші вибори до місцевих рад. Отже, голосування за голів і депутатів новостворених громад відбудеться 25 жовтня одночасно з виборами до районних і обласних рад. Як розповів директор регіонального офісу реформ Сергій Яцьковський, адміністративно-територіальна реформа в краї стартувала без порушення теперішніх меж районів. Є одна громада, в якій змінюється межа. Це мова йде про Нетішинську громаду, але ми цікавилися і виясняли цю інформацію в Комітеті Верховної Ради з питань місцевого самоврядування і державного будівництва, що стосується саме Нетішина, оскільки це місто обласного значення, а в законі написано «зміна меж районів», там чітко визначено, то по відношенню до Нетішина буде застосована спрощена процедура. Врешті тих громад, які сьогодні розглядаються, зміни меж районів нема. До кожного з 23 рішень депутати внесли доповнення, рекомендовані урядом і Верховною Радою. Вони стосуються суто процедурних питань. Громади мають юридично зареєструватися вже нове. Ми ж розуміємо, для того, щоб навіть проводити вибори, вони мають зареєструвати в новій громаді нову печатку, нову юридичну назву, нове все. І це прийшло пункт один роз'яснення. І другим пунктом роз'яснення прийшло, що обласна рада після прийняття рішення, це більш такий простий пункт, має повідомити Верховну Раду, Кабінет міністрів і адміністрацію президента про те, що таке рішення обласної ради є проголосоване.
Процес об'єднання територіальних громад області триває. Наступного разу документи затверджуватимуть на пленарному засіданні чергової сесії обласної ради, а це вже за тиждень. В Новоушицькому районі відбувається обговорення. Вчора їздили в Шепетівський район, три сходи села. Тобто ми не зупиняємося на тому, що сьогодні прийшло рішення сесії, 20-го числа чергова сесія. У відповідності до чинного законодавства, якщо питання про створення громад буде розглянуто 20 серпня, то в такому випадку 25 жовтня в цих громадах відбудуться вибори до районної і обласної ради, а 1 листопада відбудуться вибори в об'єднану територіальну громаду. Анна Михайловська, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Російський газ чи українські дрова? Відповідь на це запитання подоляни вже мають. Найкраща альтернатива газу – тверде паливо, тим паче, що його запасів на Хмельниччині більш, аніж достатньо. У той час, коли тарифи на блакитне паливо і далі зростають, ціни ж на дрова залишились майже на минулорічному рівні, стверджують спеціалісти. Пані Тамара бідкається. Використовувати газ у звичайних обсягах стає для неї недозволеною розкішю, навіть улітку, а про зиму годі й казати. Зараз навіть в літній період, і закрити хочеться якийсь огірок, якусь помідору. Нам не вистачає грошей, нам не вистачає коштів, щоб ми змогли оплатити газ. А то зараз літо, ще горить тільки газова плита. Тому на зиму пенсіонерка вже другий рік поспіль замовляє дрова та додає, добре, що залишила у кімнаті грубку. Бо якби була не грубка, то не знати, як би ми палили і чим би ми, як би ми рятувалися. Ми включаємо газ тільки на фітіль, щоб не замерзли труби, якщо буде ще тепліша зима, бо як буде фітіль горіти, як буде мороз 25 градусів. То і це ще не поможе. Аби в оселях залишалося тепло, а в кишенях не гуляв вітер, варто переходити на тверде паливо. Заготовляти деревину слід улітку. У лісництвах весь день тепер кипить робота. Утім, кажуть, найгарячіші дні у лісівників ще попереду. Дрова найчастіше все ж замовляють, коли похолодніє. Ми заготовляємо дрова для населення, так і на вивозку вагони відправляємо. Приблизно ми десь 15-16 кубів в день. Тож лісівники констатують, попит на дрова в області таки збільшився, а ціна на тверде паливо не кусається та залишається нижчою, ніж у сусідніх областях. До прикладу, обігрівання взимку звичайної сільської оселі обійдеться приблизно у 1000 гривень. Зараз такі обставини, що склалися в нашій країні, змушують людей, і не тільки людей, а й організації, звертати увагу на інші види енергоресурсів, в тому числі і на ліс. Якщо в минулому році ми продали за весь рік для населення дров десь на суму близько 500 тисяч гривень, то в цьому році, вже на цей період, ми цю позначку перейшли. Середня ціна для населення дров – це 220-240 гривень за кубометр. 3 кубометри дров твердої породи заміняють сьогодні 1000 кубометрів газу. Порівняйте, якщо навіть взяти ціну франко нижнього складу, де ми забезпечуємо погрузку людині, і 3 кубометри дров твердої породи, це буде десь приблизно за 1000 гривень. Вартість газу, як ми знаємо, сьогодні 1000 кубометрів, це 7500 гривень. Вигодно чи не вигодно? Економія очевидна. А ще в управлінні лісового та мисливського господарства йдуть на поступки. Малозабезпечені та учасники АТО можуть отримати паливо безкоштовно. Тетяна Присикар, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Ви дивитесь «Подільську панораму», далі у випуску про таке. Тролейбусний парк Хмельницького подорожчав на 8 мільйонів гривень. На маршрути міста вийшли дві нові екомашини. Смаколики до медового спаса. Як благодійники з обласного центру забезпечують бійців провіантом. Новини спорту. У Хмельницькому відбудеться черговий Кубок Свободи. Рогатий транспорт обласного центру не лише найдешевший, але й може поборотись за першість у номінації «Комфортний громадський транспорт». Йдеться про оновлення тролейбусного парку. Принаймні, ті нові машини, які вийшли на маршрути Катіон-Ракове та Катіон-Озерна, відповідають європейським стандартам перевезення. Урочисто та з оркестром. Так на маршрут запускали новий тролейбус. Поки лише один. Другий розпочне перевозити хмельничан вже найближчим часом. Нові машини – вітчизняного виробництва. Виготовила їх луцька компанія «Богдан». Вартість одного такого тролейбусу – понад 4 мільйони гривень. Втім, незважаючи на досить велику ціну, він має чимало переваг. Серед них – кондиціонер, вай-фай, кнопки для зв'язку із водієм та камери спостереження. В цьому тролейбусі 34 місця. Тут забрали шкаф з електрообладнанням і його винесли на кришу, на дах тролейбуса. Тому
за цього шкафа збільшилось більше місць в салоні. Нові машини подобаються усім, зокрема і водієві Василю Микичуку, за спиною якого вже понад 20 років водіння тролейбуса. Перед тим, як сісти за кермо, випробував машину. Каже, надзвичайно комфортна для кермування. Тут кондиціонерія працює, набагато краще, удобніше, ще поки нове все працює. Функції нові, що тут йде у нас два педалі під одну праву ногу, а там було під праву і під ліву. Цікаво, що можна під'їздити під зупинку, опустити тролейбус, щоб пасажирам було удобно заходити. Поки двері не закриються, тролейбус не поїде. І так само, поки не зупиниться, двері теж не відкриються. Охоче працюватиме на нових машинах і кондуктор Марія Степанівна. Звичайно, що старий, що нові, різниця є. В нові тролейбуси люди, молодь приходить до нас більше, бо як старий, то вони не дуже, лучше на маршрутках вони хочуть, на тролейбусі не дуже, а якщо новий, то вони більше до нас йдуть, так що ми довольні. Задоволені новим транспортом і пересічні хмельничани, адже проїзд у них буде комфортним та зручним для усіх категорій пасажирів. А чи потрібно взагалі такі комфортні? Потрібно. Так як за границю, як же? Ми ж теж повинні жити як люди. Звичайно, задоволені. Є можливість заїхати інвалідом з коляскою і зручніше заїхати дитиною з коляскою. Дві машини, що вийшли сьогодні на маршрути міста, це не останнє оновлення тролейбусного парку, переконує керівництво Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Якщо сьогодні 93% зношеності парка, то, звичайно, хотілося б тролейбусів 50-60. Я думаю, що буде розроблена програма на 2016-2020 роки, яка буде передбачати, напевне, від 5 до 10 тролейбусів кожен рік оновлювати. Тож уже в наступному році нових тролейбусів на дорогах обласного центру може стати ще більше. Анна Оникієнко, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Смаколики до медового спаса. В обласному центрі благодійники продовжують забезпечувати бійців провіантом. Небайдужі волонтери полишили свої домашні справи та вирішили забезпечити надійний тил бійцям АТО. Тож захисники батьківщини, котрі перебувають на Донбасі, днями отримують випічку до свята, а також традиційну українську страву – вареники. За вікном понад 30 градусів тепла, у невеличкій пекарні, мабуть, усі 40. Та це не стало на заваді групі волонтерів, які від 7-ї ранку безперервно готують випічку для українських бійців. Асортимент смаколиків різноманітний. Це торти, бісквіти, печива, роли, рогалики, булочки з маком. Широкий асортимент випічки, які ми сьогодні спечемо і занесемо в Раково для наших бійців АТО. Жінки вже не вперше готують випічку для захисників вітчизни. Ми пекли випічку на 9 травня, якщо це свята, ми також печемо випічку. І в такі прості дні, зараз нас приурочено свято Маковея, завтра свято Маковея, це приурочено. А взагалі ми печемо не тільки по святам, а просто так даже печемо. Ми получаємо, приїжджаємо, вони просять голубці, вареники, налісники, піца і різні види випічки. Всі люди допомагають, думаємо, чому і ми не можемо допомогти. Чимось другим ми не можемо. А це таке, що продукти, ми самі всі хазяйки, всі пенсіонери, тому ми вирішили допомагати. Допомогли так звані жіночі сотні волонтери Хмельницької армії СОС. Посприяли матеріально, закупили продукти, а також надали приміщення пекарні. У нас в пекарні постійно збиралися представники армії СОС. Це мої бджілки, тобто енергетичні батончики, випічка, і також дівчатка наша з армії СОС постійно збиралися, ми щось випікали хлопцям. Така велика і незвичайна компанія в нас сьогодні зібралася, тобто це люди, які до нас приєдналися, до армії СОС. І я дуже задоволена тим, що нас стає більше. Ми закупили кілька мішків муки, кілька банок меду, ще скільки там упаковок яєць, тобто все, що вони, цукор, що потрібно, це все ми організували. Одні волонтери готують випічку для бійців, інші – вареники. Параска Григорівна має досить поважний вік, їй уже за 80. Вона пам'ятає ще криваві події Другої світової. Жінка від зими допомагає волонтерам виробляти вареники. Усе для якнайшвидшого повернення бійців додому. Я за них молюся і плачу, і прошу, щоб вони повернулися, бо вони там голодні сидять.
Хотіла, щоб вони всі вернулися додому, живі, здорові, щоб не були нічим, ні ранені, нічого, щоб всяке приїхало до своєї мами, чи до дітей, чи до сестрів, до кого, дай Боже, щоб вони повернулися якнайхуче. Я за них все молюся, Богу. Через кожні 10 днів волонтери організації «Армія СОС» збираються разом на невеличкій кухні, аби приготувати вареники. До того вони долучалися до плетення сіток, носки плели, а потім знайшли оцю от свою стежечку. І хлопці дуже радіють, коли приходять їхні вареники. Кожних 10 днів їде машина в зону антитерористичної операції, і ці жіночки збираються тут і ліплять вареники. Ліплять вареники, роблять солодкі каші для наших хлопців і передають в зону антитерористичної операції. Вже найближчими днями бійці отримують провізію від подільських волонтерів, а допомогти бійцям може кожен. На сайт можна зайти «Армія СОС» місто Хмельницький, подивитися наші там контактні телефони є. Також можна просто приходити в палац творчості на розі Свободи і Прибурської, і там постійно знаходяться наші жіночки, які будуть тут маскувальні сітки, хімери, кікімери, вони там знаходяться. Або приходити до нас в логістичний центр на Водопровідну 20. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Кубок Свободи розпочнуть господарі змагань. У першому турі всеукраїнського футзального турніру, який стартує в обласному центрі 14 серпня, відбудеться два матчі. Команда «Старожил футзалу» Івано-Франківський «Ураган» зіграє з херсонським «Продексимом», а хмельницький «Спортлідер Плюс» протистоятиме бронзовому призеру чемпіонату України сезону 14-15 «Львівській енергії». Спрогнозувати, кому пощастить, складно, суперник сильний та лідери налаштовані рішуче. Історія протистоянь з Львівською енергією для нас насправді не є дуже втішною, тому що за виключенням минулого сезону, до цього наша команда в основному грала не надто вдало цієї команди, адже цьому є пояснення, тому що в енергії зібрані надзвичайно хороші виконавці, які пройшли школу футзалу впродовж тривалого часу. І тренер Максим Павленко є одним, скажімо, з таких найбільш кваліфікованих тренерів у чемпіонаті України з футзалу. Але, зважаючи на те, що в останньому році наша команда здобула певний прогрес, тому ми розраховуємо, що завтра перемога буде за нами. Турнір триватиме 3 дні. Всі ігри відбуватимуться у спорткомплексі управління МВС. На цьому подільська панорама завершується. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Далі про погоду. 14 серпня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вночі без істотних опадів, вдень можливий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі плюс 15, плюс 20, вдень 28-33 градуси вище нуля. В обласному центрі вночі повітря прогріється до 17-19 градусів, вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 30, плюс 32. У наступні 2 доби характер погоди суттєво не зміниться. Починаючи з 17 серпня, синоптики прогнозують короткочасні дощі, місцями можливі грози. Температура повітря вночі знизиться до 12-17 тепла, в день до 15-20 градусів із позначкою «плюс».